Ми так протягом багатьох років ми таких діток змушені були транспортувати до дитячої міської лікарні на Ливаду, де вони проходили відповідний курс виходжування і реабілітації. Але ж це трішечки напрягало як пацієнтів, було складно для маленьких пацієнтів, для їх батьків, так і для персоналу. Тому вже давно, багато років, виникла така ідея, але ж ми всі ідеї вирішуємо поступово. Спочатку доросла реанімація, потім дитяча реанімація. І от тепер відділення постнатальної реабілітації та другий етап виходжування новонароджених. Але ж ми вже протягом як півтора року виходжуємо дітей у себе і не переводимо в дитячу міську лікарню. Ми пристосували трішечки післяпологове відділення, декілька палат виділили, а основна частка дітей перебувала у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Тобто діти отримували всю необхідну допомогу, але ж це було трішечки складно для персоналу, тому що пологовий будинок – це динамічний заклад, в якому повинно швидко багато пацієнтів поступати, народжувати і швидко виписуватися додому, а іншим – звільняти місця. Тому тепер ми готові працювати вже на повною потужністю.